комплектація Gold Standard. Особливістю даної моделі є використання замка італійського виробництва Securem. Товщина полотна даній моделі 90 мм. Монтажна глибина рами 120 мм. Контур ущільнення цільний. Використовується тканевий ущільнювач європейського виробництва. Петлі в даній моделі, як і в попередніх, регульовані, також італійського виробництва. Всі отвори, як монтажні, так і під антизрізи, закриті фірмовими пластиковими заглушками.